понад 20 метрів заввишки та із зіркою на верхівці. Цьогоріч головна ялинка міста із новими прикрасами та ілюмінацією. Студентка Тетяна прийшла на свято із 4-річною сестрою. Мені подобається ялинка, вона така досить ніжна, гарна. Ну, мені подобається. Ілюмінацію ввімкнули під оплески. Маємо змогу поспілкуватися, послухати прекрасну музику, подивитися концерт. Я впевнена, що він буде кращий. Так що я дуже рада таким святам. Це дуже об'єднує. Поліна, учасниця святкового концерту, каже, знає, як створити новорічний настрій полтавцям. Потрібно придумати якісь такі пісні і танці, щоб люди, які, щоб вони їх знали, щоб такий гарний настрій, щоб така мелодія була запальна. На концерті вітали зі святами та виконували новорічні пісні. Новий рік і небо землі, зустрічайте дорослі малі. Ось ця полтавка говорить, новорічний настрій є. Ну як ми його собі робимо? Каже, веселимося. Да? Ялинку будемо куплять і прикрашати. Ми тут недалеко живемо, то постійно. Після Нового року на Різдво проходимо з дітьми, гуляємо. 31 грудня на Театральній площі відбудеться свято новорічної ночі. Захід розпочнуть о 23-й годині. Лілія Пархоменко та Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.